Вітаю вас, шановні прихильники спорту. В ефірі черговий випуск тематичної спортивної програми «Телестадіон». Минулого випуску ми обіцяли вам показати інтерв'ю з чемпіонкою Європи зі стрибків у висоту Ярославою Магучих. Пропоную подивитись записану в нашій студії бесіду нашої олімпійської надії з моїм колегою Віктором Ожогіним. Отже, разом зі своїм тренером Тетяною Степановою виїхали з кращим результатом сезону в світі – 2 метри 6 сантиметрів. Так. Так, це був мій перший дорослий чемпіонат Європи у приміщенні. Я їхала туди фавориткою, і це трішки підбадьорувало мене, я хвилювалася, тому що було багато надій. Але дякую Тетяні Володимирівні за те, що вона завжди налаштовує, що змагання – це як тренування, просто треба показати, що ти натренувала. Скажіть, разом з вами були 3 подруги по команді – Ірина Геращенко та Юлія Левченко. Які у вас стосунки між собою? Це допомагало на змаганнях? Поза сектором ми гарно спілкуємось. Звичайно, це дуже круто, коли на таких змаганнях представлені аж 3 українки, і Ірина Геращенко змогла здобути срібло цього чемпіонату. Це не може не надихати, щоб працювати та покращувати свої результати кожен раз. Але у секторі для стрибків там уже немає подруг? Ні, у секторі для стрибків у жіночій висоті всі сконцентровані. То на стрибках, на планці. А ось якщо брати, наприклад, чоловічі стрибки у висоту, там всі спілкуються, і чоловічий шест, наприклад, теж. А у дівчат все так зібрані, все, змагання. От що значить жінки такі? Так. Скажіть, от все-таки з 8 фіналісток 3 було українки. Це якось допомагало вам особисто? Я на це, чесно кажучи, не звертала уваги, що було 3 українки, тому що завжди в секторі я одна, і моя конкурентка – це планка. І тільки планка. Ясно. На цих змаганнях не було вашої основної на сьогодні суперниці, чемпіонки світу, росіянки Марії Ласіцкене. Так, не було, на жаль. Але я думаю, що ми ще побачимося сектори у майбутньому. Ви сказали «на жаль». Це якось… Ну, тому що, я думаю, дуже круто, коли ти можеш змагатися з сильним суперником. Так, ми змагалися з нею на чемпіонаті світу, але тоді я вже була ще трішки такою малою, можна сказати. В мене не було стільки досвіду, як зараз, тому це буде дуже цікава боротьба для глядачів. Це було у 2019 році? Так, у 2019. Перший ваш був виступ? Перший мій дорослий чемпіонат світу і срібна нагорода. Ну, якщо окунутися в атмосферу чемпіонату Європи в закритих приміщеннях, яке враження у вас взагалі було? Я була дуже щаслива. По-перше, від атмосфери, що, на жаль, не було глядачів. Приходили тільки наші команди, вболівальники, але були якось картонні глядачі. Це було так незвично. Але дякую нашій команді, що вона все ж таки прийшла і підтримала. Атмосфера була гарна, і мені дуже сподобались мої стрибки, тому що я все брала з першої спроби, і це не може мене не радіти, тому що це стабільність у результатах. Ну, маючи результат 2 метри 6 сантиметрів, ви сподівались повторити його, чи все-таки важливо було перемогти? Чи все-таки було ще завдання і побити світовий рекорд? Звичайно, завжди хочеться стрибати ще вище свого особистого рекорду, і тому я встановила планку на 2,07. Це на 1 сантиметр вище мого особистого, але, на жаль, на цих змаганнях вона мені не підкорилася, але в мене ще літній сезон та попереду, я сподіваюся, що багаторічна кар'єра. Ну, от вранзі вже чемпіонки Європи. Легко стрибати, якщо підкорюєш світовий рекорд чи особистий? Легше стає все-таки? Ні. Тому що ти розумієш, що всі чекають від тебе. Ось ти стрибнула 2,06 і на наступних змаганнях вона повинна стрибнути. І ти відкидаєш це, але все одно якась така думка є. Ось всі чекають, треба ж стрибати. Завтра у Португалії ви вже розпочинаєте новий етап підготовки до Олімпійських ігор. Це головні змагання для вас, звичайно. І які ще будуть збори, які, можливо,
етапи підготовки? Основні збори будуть у Португалії, вони будуть 2 місяці. Ми будемо там виконувати ОФП, різні вправи, і потім у нас буде вже технічна в квітні. А потім вже починаємо свій літній сезон з першого етапу Діамантової ліги. І будуть ще етапи, і потім вже Олімпіада. А перед Олімпіадою ще чемпіонат Європи серед молоді до 23 років. Ну, ви вже хочете всі медалі завоювати відразу. Починаючи з 17 років, ви на юніорському етапах ви перемагали всіх, так? Так. І тепер ставите планку все вище і вище. Так, я дуже рада, що нарешті я прийшла до дорослого спорту, тому що це вже інакша конкуренція. Скажіть, ну, Олімпіада – це найвищий рівень, звичайно. Так. Чого ви чекаєте? Ну, окрім перемоги, звичайно. Олімпіада – це такий найважливіший старт, напевно, у кар'єрі кожного спортсмена. І це, по-перше, дуже круто туди потрапити, тому що не всі туди потрапляють за свою кар'єру. І, напевно, чекаю просто гарних стрибків. Якщо будуть гарні стрибки, будуть гарні результати і будуть гарні емоції. Ну, кого ви вважаєте своїми головними конкурентками, окрім Марії Ласіцкене? Звичайно, це наші українки Юлія Левченко та Ірина Геращенко. Але все ж таки, я не дивлюсь на конкуренток, тому що конкурентка – тільки планка. Абсолютно так. І це спорт, напевно, кожен рік приходять нові дівчата, які стрибають і показують гарні результати за 1,90 м. Тому ніколи не можна розслаблятися. Ну, ви ж все одно слідкуєте за своїми суперницями. Не було їх на змаганнях, чи були. Ви ж відслідковуєте, як вони стрибають там на інших змаганнях, так, де ви не буваєте. Це іноді потрапляється у ленті, коли вони стрибають, я їх вітаю, вони мене вітають, якщо їх не було на змаганнях. Тому трішки так, але не зациклююсь на цьому, що ось там стрибнули все. Ярослава, ну скажіть, якісь є у вас забобони, от ви готуєтесь до змагань? Ну, окрім того, що ваш тренер Тетяна Степанова заплітає вам коси. Ні, мені не тренер заплітає коси. Вже не тренер. І не заплітала ніколи тренер. Це Лахердян мене, бачите, як підготував до зустрічі з вами. Сама собі завжди заплітаю коси. Це на фарт теж? Так, це став моїм талісманом з чемпіонату світу серед юнаків у Кенії, коли я заплела собі 2 коси. Це, по-перше, це зручно дуже. Тобі не треба після кожного стрибка перероблювати свій хвіст, ти не тратиш на це енергію. А по-друге, коли я заплітаю себе, то я заспокоююсь і хвилювання відходять від мене. Тому ось так. Ось такі зустрічі, так. Да? От скажіть, у вас легку атлетику привела старша сестра. Так, так. І ви дуже швидко підкорили свою висоту, а сестра залишилась. Так. Ну, сестра в мене більше достигла у карате. Вона срібна призерка чемпіонату Європи, і в неї коричневий пояс. Але зараз вона вже така мама, в неї родина, тому вона присвятила свою особистість родині більше, а я поки що спорту. Ну, як ваша родина взагалі переживає за вас, слідкує за вашим? Ой, кожні змагання тато з мамою хвилюються, а зараз ще сестра зі своєю донькою дивиться. Доньки Вікторії, це моя племінниця, їй 1 рік. Та 3 місяці, і ось ці змагання вона дивилася разом з мамою. І сестра мені скидувала фото, як вона дивиться, і дивиться, я така, а, в мене юний фанат підростає. Ну, ви завтра будете у Португалії вже готуватись до Олімпіади. Так. Минулого року мені розповідав мій же колега Алла Хвердян, я, напевне, думаю, що так, цього разу я вгадаю. Він сказав, що якраз ви попали під час пандемії, і вам довелось там більше 2 місяців знаходитись. Так. Минулого року ми поїхали туди у березні і планували там бути тільки у березні, зробити працю на піску, а потім приїхати і вже робити технічні вправи. Але так вийшло, що кордони закрилися, і ми не змогли відлітити в Україну, і тому сиділи там 2 місяці. І нам там дуже сподобалося, тому в цьому році ми теж туди летимо і будемо там працювати 2 місяці. Я знаю, що ви там на піску довгий час працюєте. Так.
Так, але це дає результати. В минулому році це було примусово, другий місяць ми працювали на піску, але в цьому році вже там відкритий стадіон, тому ми будемо тільки березень працювати на піску, а вже у квітні будемо виходити на доріжку і знов стрибати і входити в літній сезон. Я знаю, що ви добре володієте, окрім української мови, ще й англійською. Так. І почали вже вивчати і португальську ще. Так, англійською володію добре, тому що коли ти виїжджаєш на змагання, там є прес-конференції, є інтерв'ю після змагань, і вони всі відбуваються на англійській мові. І, по-друге, це спілкування з спортсменами з інших країн, тому що... Ну, вільно володієте. Так, вільно спілкуюся, але... Ще є над чим працювати, як завжди, тому що коли ти сидиш вдома і в тебе немає практиці, то все ж таки трішечки забуваєш якісь правила, якісь слова, але коли вже ти за кордоном, то... Ну, я думаю, нашим телеглядачам буде цікаво дізнатись, чим же займається, окрім спорту. Я розумію, що дуже мало вільного часу, але все-таки якесь хобі, можливо, є. У чемпіонки Європи і екс-чемпіонки світу. Так, чесно кажучи, так, мало часу, коли тренувальні збори проходять, але я читаю книжки, іноді малюю в скетчбуках, в блокнотах, ну, це олівцем тільки або ручкою. Але в цьому році в мене ще з'явилося таке хобби – це малюнки по номерам, тому що на це був час. Я знаю, що сьогодні ви приїхали до нас на передачу на автомобілі. Так, на автомобілі. Давно вже за кермом? Почала навчатися, коли приїхала з Португалії, тому що період карантину, треба був свій транспорт, і ось вже з червня я водій. Ваш тренер особистий Тетяна Степанова не боїться з вами сідати? Ні, звичайно, поруч? Ні. Я гарний водій, тому вона не... Не порушуєте правила? Ні, спокійно. Не порушую, спокійно, на дорозі, все. Тому вона не боїться зі мною сідати. А але ви... мій хлопець, коли я отримала права, я вже така, ну все, поїхали на моїй машині, він такий... Ні, поїхали ще на маршрутці. Так у вас ще час залишається на побачення. Звичайно. І хто ж ваш такий у мене коханий? Теж хлопець легкоатлет, але він так бігає 110 з бар'єрами. Не думали, щоб краще він карате займався, ні? Та ні. Хай бігає. Так? Хай бігає. Ну, йому, ви ж для нього приклад, я думаю, у спорті. Звичайно, приклад, але ми але на те, що він не чемпіон, це не як на ваші стосунки? Ні, ні, але нічого на стосунки не впливає, ні гроші, ні. Це ж кохання все ж таки від чистого серця і тому. Це бачите, шановні телеглядачі, це говорить чемпіонка Європи зі стрибків у висоту. Ні гроші, нічого не впливає на кохання. Так що кохати треба так серцем і душою, так? Так. Ну, це здорово. Ярослав, ми дуже вдячні вам, що ви знайшли в своєму щільному графіку, ще раз підкреслю, можливість завітати до нас. І нам дуже приємно з вами спілкуватись. І ви знаєте, ми будемо палко вболівати за вас на будь-яких змаганнях. І, звичайно, хочемо, щоб ви привезли з Токіо золоту олімпійську нагороду. Давно вже в легкій атлетиці дніпропетровці, дніпряни не привозили нам нагород до Дніпра. Будемо сподіватись, вірити і палко переживати за вас. Ми з нетерпінням будемо чекати початку Олімпійських ігор, що відбудуться нинішнім літом у Токіо, і сподіваємось на вдалий виступ нашої землячки Ярослави Магучих. А зараз запрошую вас побувати у спортивному залі на вулиці Краснопільська, 8Б, що розташований на 12-му кварталі обласного центру. Саме тут народжуються майбутні чемпіони з боротьби дзюдо і самбо, а виховує їх спортивний клуб з давніми традиціями «Дзюдо-80». Справжньою кузнею спортивних талантів називають дзюдоїстів і тренерів клубу «Дзюдо-80». Кожного року з різноманітних змагань в Україні та з-за кордону вихованці клубу привозять 5-6 десятків комплектів нагород різного гатунку. У клубі постійно збільшується число майстрів спорту України і міжнародного класу. За роки існування клубу тут підготовлено 2 паралімпійських чемпіонів, переможців і призерів чемпіонату світу і Європи, серед яких 5 заслужених майстрів спорту, 20 майстрів спорту міжнародного класу, більше сотні майстрів спорту України.
Наша знімальна група потрапила на тренування в той час, коли в сімейному борцівському колі пройшло вшанування новоспечених майстрів клубу «Дзюдо-80». Причому посвідчення і відповідні значки професійним спортсменам приїхав вручити відомий меценат, заслужений тренер України, голова Міжнародного фонду «Солідарність» Олександр Петровський, який вже близько 20 років разом з фондом опікується благодійними справами і, зокрема, допомагає розвитку дитячого спорту в Україні. Сам в минулому спортсмен і заслужений тренер Олександр Володимирович добре знає, в чому сьогодні найбільша потреба подібних клубів. Звертаючись до вихованців клубу «Дзюдо-80», Олександр Петровський зазначив, що кожен з вихованців клубу повинен цілеспрямовано торувати шлях до спортивних вершин. Адже успіх – це важка праця, наполегливість, постійне навчання і самовіддана любов до того, чим ти займаєшся. А наше завдання, підкреслив меценат, допомагати вам підкорювати вершини. І головна з них – це перемога на Олімпійських іграх. А щоб у кожного зі спортсменів був стимул займатися спортом, Олександр Петровський пообіцяв особисто відзначити підкорювачів Олімпу. Ще раз хочу повторити, щоб було стремління. Олімпійському чемпіону буде подарок квартира, до все, що буде до третього місця, друге, третє місце, подарок машина іномарка. Так що є за що, скажімо так, поборотися. Але це буде вашим трудом, це буде те, що ви заробляєте своїм трудом, своїм здоров'ям. Посвідчення майстрів спорту України і грошові премії з рук меценатів одержали чемпіони України Катерина Пирог, Анна Танцюра, Софія Бординських, Роман Березюк. Посвідчення майстра спорту міжнародного класу одержав віце-чемпіон Європи Олег Вередиба. По-домашньому затишно і щиросердно пройшла зустріч спортсменів і тренерів зі своїми меценатами. Ми впевнені, що в душі у кожного вихованця клубу «Дзюдо-80» запала думка. А чому б не мені спробувати підкорити Олімп? Приємно було бачити сьогодні таких гостей, дуже значимо, приємно, особливо вдвоє отримати від них такі звання, що от наші лідери, наші наставники нам їх вручили. Спасибо большое. Почаще би, звісно, їх бачити в нашому залі. Дуже приємно, дуже вдохновляє. Тут Олександр Володимирович сказав, стремітесь к олімпійському золоту, буде вам мотивація. Зараз, звісно, хочеться тренуватися, хочеться працювати, хочеться добиватися, тому що, ну, дійсно, розумію, що є, ради чого і зачем взагалі стремитися. Близько 300 дітей щодня відвідують тренування у цьому невеличкому спортивному залі. Займаються вони під керівництвом досвідчених тренерів, кожен з яких сам був провідним майстром. В тому році у нас дуже здорово виступили спортсмени нашого клубу. 7 майстрів спорту, один майстер спорту міжнародного класу, одна медаль у нас з чемпіонату Європи по боротьбі дзюдо і 3 медалі з чемпіонату світу по боротьбі самбо. Ну, опять же, повторяюсь, всього цього могло б не бути, якщо б не було підтримки Міжнародного фонду і лично Олександра Володимировича Петровського, тому як він все робить для того, щоб у нас не було проблем ні в чому. Це і фармакологія, це і питання, це і проживання, це і поїздки, це і автобус, це форма постійна, це екіпіровка, плюс все, що касається спортсмена для того, щоб достичь високих міжнародних соревновань, Олександр Володимирович лично вникає і все робить для того, щоб у нас не було ніяких проблем ні у спортсменів, ні у нас тренерів. Здавалось, все добре. Клуб працює, ростуть чемпіони. Але погляньте, в таких тісних умовах працюють тренери і спортсмени. Звичайно, вони вдячні, що їх пустили в цей невеличкий спортзал Дніпропетровського регіонального центру професійно-технічної освіти. Поруч зі стареньким спортзалом розташований будівельний майданчик майбутньої академії спортивних єдиноборств, яка будується за кошти Міжнародного благодійного фонду «Солідарність». Точніше сказати, будувалась. Вже півтора року цей майданчик пустує. Давши дозвіл на будівництво, міська влада вирішила раптом дати задньої. Уявляєте собі, на 12-му кварталі, скажімо відверто, не в самому кращому і спальному районі міста, виросла ціла спортивна академія для занять не лише дзюдо і самбо, а й класичною вільною боротьбою, греплінгом і тхеквондо, де займались би 500-700 дітей. Будується без бюджетних коштів за гроші бізнесмена Олександра Петровського і його фонду «Солідарність». І все одно місцева влада раптом стає на заваді. Чому? Про приток яких зовнішніх інвестицій можна говорити сьогодні, коли ми своїх меценатів не поважаємо і змушуємо дітей залишатись напризволяще на вулиці? Питання риторичне і дивне.
І відповідь на це ми б хотіли почути від самого міського голови Бориса Філатова. Сподіваємось, що нам вдасться одержати відповіді на поставлені питання в сьогоднішній програмі від міського голови Дніпра Бориса Філатова. І наостанок пропонуємо вашій увазі анонс нашої майбутньої програми «Висота». Цього разу вона присвячена важкій атлетиці. А я з вами прощаюся. Це була програма «Телестадіон». До нових зустрічей в ефірі. Важка атлетика – це в першу чергу важка праця у взаєминах атлета і штанги. Глядач завжди любить дивитися, як на помості йде боротьба за рекорди. Дивно, але металевий гриф, на якому десятки, а часом і сотні кілограмів, прогинається, але все одно на витягнутих руках спрямовується вгору. Підготувати своє тіло до високих результатів – робота багатогранна і відповідальна. Черговий випуск програми «Висота», присвячений тим, хто багато років тому представляв свою батьківщину на міжнародних стартах, а сьогодні працюють з підростаючим поколінням. Завдання у тренерів не з легких. У суперечці штанга і гаджети, на жаль, поки перемагають останні. Якщо хочете дізнатися більше про важку атлетику, не забудьте включити телевізор в суботу. Початок програми «Висота» на каналі D1 об 11:00. Перша поїздка була в 1974 році. Перед цим я встановив 8 рекордів Советского Союза, Украины, и три из них были выше рекордов Европы, рекордсмен Европы. И сборная Украины там по плану выезжала в Румынию, международный турнир. И я был сильный очень, толкал 155 в легком весе, толкал, это был рекорд. И потом еду в хорошей форме, еду в Румынию, в городе Констанца, первый такой международный старт.